Голова Івано-Франківської облдержадміністрації Андрій Троценко зустрівся з представником посольства Сполучених Штатів Америки в Україні Шоном Андерсоном. На зустрічі говорили про майбутні вибори та забезпечення комфортного та безпечного перебування спостерігачів із США та Європи під час волевиявлення. Голова облдержадміністрації зустрівся із представником посольства США Шоном Андерсоном. Предметом розмови стали майбутні вибори України, а також забезпечення та висвітлення передвиборчої кампанії, яка уже активно ведеться в Україні, зазначив очільник Прикарпаття Андрій Троценко. Спілкування відбувалось на тему забезпечення умов нормальної роботи представників, офіційних представників Сполучених Штатів в Україні, так і європейської спільноти, для того, щоб вони вповні могли висвітлювати всі процеси, які відбуваються у нас. Той меседж, який сьогодні був озвучений мною, полягав в наступному. Ми готові до прозорих виборів, ми не боїмося інформувати наших закордонних колег. Більше того, ми хочемо, щоб за допомогою їх був доведений до світової громадськості той позитив, який ми маємо в першу чергу на теренах Івано-Франківської області. Шон Андерсон, спостерігач за майбутніми виборами, каже, наразі приїхав сюди, аби зустрітися із керівництвом області та впевнитись у тому, що вибори будуть проходити відкрито та прозоро. Ми приїхали, щоб зустрітися з органами місцевої влади, також з журналістами і з іншими кандидатами, з головами штабів кандидатів президента, щоб впевнитись, наскільки виборами є прозорими і наскільки є якби забезпечена безпека. Нагадаємо, 25 травня відбудуться вибори президента України, а також довибори до Верховної Ради України. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.